З радістю вітаю глядачів телеканалу «Київ» та одразу зауважую, як просто блискавично пронісся циклон Юлія із заходу на схід на території України і Київщини, зокрема. Його траєкторія пролягала чітко через столичний регіон, що є досить рідкісним синоптичним явищем. Він встиг наробити багато лиха у східних та південних областях. Потужний штормовий вітер гуляє по столиці цілий день, а також часом ще з'являється дощик. Проте таких опадів, які були у Києві зранку, вже сьогодні не побачимо, і час вже заглянути на погодну ситуацію на завтра. Отже, у вівторок у столиці погода значно покращиться. Фронтальні розділи відступили, відповідно підвищиться атмосферний тиск до показника 843 міліметри ртутного стовпчика. Але не дуже сильно, що не повинно вплинути на стан погодозалежних людей. Пориви вітру припинятимуться і встановиться південно-західний принос повітря з помірними швидкостями. Опадів, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, не очікуємо. Вночі навіть можливі прояснення, але у світлий період доби небо знову вкриють хмари. Щодо значень температури, то у нічні та ранкові години вони становитимуть 0,2 градуси нижче нуля, а от денні максимуми вже в межах 4-6 тепла. На околицях міста у віддалених куточках спальних районів, таких як Святошинський, Голосіївський, Деснянський та Дарницький, ранкові мінімуми температур можуть бути навіть на декілька градусів нижчими, адже тут менш щільна забудова та вулиці краще повітрюються, проте швидше охолоджується приземний шар повітря протягом ночі, тому ще й очікується ожеледиться на ранок. А в Україні 25 лютого вночі у східній частині та на крайньому заході країни мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу, а ось день лише у західній частині невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Інші регіони без опадів. На дорогах подекуди може утворюватися ожеледиця, підвищена увага. Вітер змінить свій напрямок з північно-західу на південно-західний з поривом до 20 метрів на секунду. Температура вночі від 1 тепла до 4 морозу. В день вже маємо 3-8 тепла. На Прикарпатті та Одещині повітря прогріється аж до 12 з плюсом. У Європі за незмінною традицією над північними країнами вирують циклони, барижні улоговини яких впливають і на західні та частково центральні регіони. Це зумовлює періодичні опади та поривчастий вітер. Тим часом південь континенту перебуває під впливом поля підвищеного тиску, тому тутешні мешканці ніжаться у теплих променях вже майже весняного сонця. У горах Альп та Карпат відбувається підвищення температури, яке зумовлено надходження повітряної маси. На гірськолижних курортах Польщі та України очікуються невеликі опади. А от, як ми бачимо, на літніх курортах Єгипту трошки дощить, проте температура показників нам показує, що дійсно маємо спекотні показники і 33 вже у Дубаї. На завершення лютого якихось значних погодних сюрпризів не передбачається. Переважатиме загалом спокійна погода без істотних опадів, небо в основному буде захмарене, але у деякі дні сонечко час від часу визиратиме. Температура повітря для киян та гостей міста буде триматись додатніх показників. І ось на цьому у мене все. Бажаю більше сонечка у вашому серці. Побачимось незабаром. Просто дивись Київ.